Шостий день поспіль від авторинку у напрямку непідконтрольної території не вирушають колони машин. Після обстрілів 30 вересня пункт відправлення і власний ринок зачинили на невизначений термін. Це те, що лишилося після ракетного удару від дитячої кімнати на авторинку. Розбиті вікна, розкидані по підлозі іграшки. 30 вересня сюди, як завжди, з самого ранку прийшла волонтерка Галина Задорожна. Під час удару першої ракети вона роздавала людям чай, а від вибуху другої Галина загинула. Коли прибув перший приліт, Галочка ще була жива. А коли я їй почала дзвонити після першого приліту, вона трубку вже не підіймала. На 10-й дзвінок підняв, вже був другий вибух, підняв трубку Галін муж і сказав, що Галі більше нема. Вибухи почув. Спочатку побіг до дітей, дивлюся, що все в порядку. Беру телефон, їй дзвоню. А слухавку бере якийсь чоловік і каже, вона лежить. Без тям на асфальті. Я одразу поїхав. Приїхав туди, але вона вже була мертва. Сказали мені медексперти, що це то одразу від такого поранення. Осколок шиї, асфіксія, і вона померла одразу. Створити дитячу кімнату в місці, куди щодня приїжджають родини, Галина вирішила навесні. Облаштувати її допомогли інспектори ювенальної поліції та інші волонтери. Тут можна пограти, провести час з користю, помалювати. Побачили, що там дуже багато людей чекають з дітьми на виїзд. Да, і Галя каже, ну як так, діти граються. На палетах сплять, на палетах граються, в пилюці, у них навіть немає якогось дитячого куточка. Влітку дитяча кімната прийняла перших відвідувачів. Я привезла багато іграшок, Галя привезла памперси, Галя привезла суміші, тобто з 0 до 3 років. Матусі з дітками могли гратися, а потім ще й додавалися інші до 12 років. Вона там кожного ранку приходила і відчиняла, прибігали дітки, вони питали, що можна там взяти іграшки, погратися. Навіть коли хтось там залишався надовго, ніде було переночувати, вона навіть могла, там така добра душа, вона могла пустити, відчинити, сказати, поспіть тут на диванчику, зранку я прийду. Допомагати переселенцям Галина та її друзі взяли ще в лютому, згадує її подруга, волонтерка Любов. Розвозили по адресах продукти харчування та предмети першої необхідності. Згодом утворили в місті центр взаємодопомоги. Волонтери щоденно чергували на авторинку, звідки автівки вирушали на непідконтрольну територію і назад. Галя надавала чай, каву, це все було прямо на авторинку. Всі, хто підходили до Галі, Галя їх розміщувала, вона допомагала їм знайти житло. Поруч із Галиною завжди був її чоловік Віктор. Вона була дуже активна, дуже весела, вона дуже гарно завжди посміхалася. Ну, я більш світлішої людини я в житті не знав, скажімо чесно. Ми 10 років прожили з нею в шлюбі, 29 вересня з нею одружилися. А 30 вересня не стало. Про смерть матері Віктор розповів синам. Приховувати нічого не став. Це були дуже прості, тихі слова. Ми сиділи весь вечір, розмовляли, обіймалися, плакали, розмовляли, плакали. Потім подивилися її улюблений мультик і лягли спати. Галину Задорожну поховали у неділю. На місці її загибелі, окрім квітів, іграшки з дитячої кімнати. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.